старі гвинти та саморізи, зламана комп'ютерна техніка та електроніка, деталі від парасольок та запальничок. Різний мотлух в руках Бориса Потапенка перетворюється на справжні витвори мистецтва. Ексклюзивні сувеніри Чернігів відстворює у стилі стімпанк вже понад 15 років. За цей час майстер з підручних матеріалів виготовив близько 200 таких поробок, по-своєму унікальних і не схожих одна на одну. Началось все ще з дитинства. Я постоянно домой притаскивал какие-то брошенные там машинки, в общем, всякий хлам, поломанные игрушки. И пытался из поломанных вещей сделать там какую-то особенную вещь. Ну, родители постоянно ругали меня, что, ну, приносил постоянно ерунду всякую домой. Ну, потім купили конструктор, потім второй конструктор, ну так все і понеслось. З часом невтомна тяга конструювати переросла в улюблене хобі. Перша робота Бориса – ось цей жук. Він з'явився на світ у 2004 році. Ноги, зонтик старий, це з бритви, це з бокорези. Кусачки у мене зламались, я хотів їх вибросити, потім думаю, ні, подожди. Вторую ручку отламав і думаю, отличні челюсті вийдуть для жука там, для чого-то в цьому роді. Ну, це конденсатори. Деталі для своїх шедеврів Борис знаходить будь-де. Вдома, на роботі, інколи просто на вулиці. Вироби спочатку ґрунтує, потім склеює деталі, паяє, а вже потім фарбує акриловими фарбами, що імитують бронзу та мідь. Так старі непотрібні речі і отримують нове життя. В середньому на одну поробку майстер витрачає близько 2 днів. За його словами, це заняття суттєво знімає стрес і допомагає розслабитися. Нині чоловік працює над картинами та над створенням елементів з відомої гри. Тут, наприклад, со старой люстры элементы. Это держатели из розеток, которые розетки и выключатели держат. Это защитные муфты. Ну, это равлики их называют для гипсокартона, такие закруточки. Тут он вообще гвозди. Мне нравится Вархаммер. Есть миры Вархаммер, это Вархаммер 40 тысяч называется. То есть там целые миры, в общем, там книги есть, игры настольные, есть даже мобильная игра и компьютерные игры Warhammer. Ну, вот, попались мне на глаза пираты из мира Warhammer, я купил их, разрисовал. Они у меня так стояли, потом думаю, надо что-то из техники. Посмотрел на цены, ужаснулся, нашел пульт старый от, нет, не от музыкального центра. Это заглушки сантехнические, колеса. Это вообще блок для батареек, башня его. Снова машинка? Да, это с подстригательной машинки, то есть биты он использованные для шуруповерта. Ну, вот, в общем, такое вот. Більшість своїх робіт чоловік віддає друзям, адже вважає, що вони є гарним подарунком і прикрасою для інтер'єру. Іноді робить їх на замовлення. Борис Потапенко – особистість талановита і різностороння. Захоплюється і графічним малюванням, співає, грає на гітарі, колекціонує сувенірні автівки. А ще з недавніх пір займається і стендовим моделюванням. Деталі до своїх моделей купує та складає за інструкцією. В результаті народжуються такі реалістичні моделі солдатиків та артилерії. В цій коробці літніки з елементами, ноги, руки. Вот лошадь, все детали вот от автомобиля. Мелочь, да, вся это собирается, клеится, потом грунтуется, ну и разукрашивается. Ну, вот машинки надо разукрашивать в процессе, собрать первое, там вот раму, там вот это все разукрасить отдельно, потом разукрасить отдельно и собрать корпус, а потом уже только клеить. Борис зізнається, робота, хоч і ювелірна, бо потрібна велика посидючість та уважність, проте дуже захоплююча. Чоловік вважає, його життя проходить немарно, адже те, що він робить, дарує настрій і приносить задоволення не лише йому, а й оточуючим людям. Найвища нагорода для нього – це вражені очі друзів, а дивувати їх він планує і надалі.